З нагоди професійного свята медичних працівників міський голова Сміли Сергій Ананко разом з профільною заступницею Тетяною Карло привітали всі колективи медичних закладів нашої громади. Цьогоріч до великої медичної родини приєдналася і Смілянська багатопрофільна лікарня імені Софії Бобринської. Тож розпочати серію привітань вирішили саме з неї. Дозвольте вас привітати з вашим професійним святом. Я знаю, розумію, що таке професійне свято для кожної людини, для кожної професії. Ми щиро вас хочемо привітати з цим професійним святом, побажати вам, перш за все, здоров'я вам, вашим родинам, благополуччя вашим родинам, миру, перемоги нашій країні, всіляких вам гараздів, успіхів, наснаги, вдячних пацієнтів. Звичайно, невпинно дякуємо Збройним силам України, які нам дозволяють жити на відносно мирній території. Шановні працівники даної установи, низький уклін від всіх нас за те, що ви є. І за дорученням Сергія Васильовича сьогодні ми хочемо вручити ось таку подяку за високий професіоналізм, відданість справі, особистий внесок у розвиток і вдосконалення надання медичної допомоги населенню місту, впровадження сучасних методів діагностики та лікування та з нагоди професійного свята Дня медичного працівника. Всьому колективу! Дякую. Оцінити ту роботу, яку ми робимо, це знаємо тільки ми, скільки це нам чого коштує. Ми стараємося допомагати жителям як міста Сміли, як бувшого Смілянського району і взагалі Черкаського району, всіх, хто звертається до нас. Під час привітань міський голова та його заступниця висловили слова вдячності за самовіддану працю та вручили подяки деяким працівникам медичної установи. Вітаючи колектив медичних працівників КНП «Смілянська міська стоматологічна поліклініка», міський голова висловив вдячність медперсоналу за високу якість надання послуг та привітне ставлення до пацієнтів. Для кожної професії важливе своє свято, да? Свято професійне. Хочеться привітати, вам побажати, перш за все, здоров'я міцного, благополуччя вам, вашим родинам, мирного на всім неба над головою, ну і вдячних пацієнтів, саме головне. Щоб завжди заходили з посмішкою, а звичайно, у вас така професія, що виходили з посмішкою. Тому всіляких вам гараздів. Вітаю вас та ваш колектив. У свою чергу керівник закладу подякував за значну підтримку поліклініки з боку міської влади і долучився до привітань колег, адже напередодні в Україні відзначали їх професійне свято – День зубного техніка. За ці роки заклад отримав просто надзвичайну підтримку. Я думаю, що за роки існування він такої не отримував. Тому весь колектив, я особисто, щиро дякуємо вам. І якщо дозволите, адміністрація закладу так само хотіла би привітати працівників із минувшим святом, тому що вчора був День зубного техніка, і з наступаючим святом, тому що завтра День медичного працівника. Хочу привітати весь колектив, подякувати за сумлінну працю, за виконання, добросовісне виконання своїх обов'язків. Ви найкращі. Наступним пунктом була Смілянська міська лікарня. Міський голова подякував працівникам за їхню щоденну працю та самовідданість у наданні медичної допомоги. Вітаю вас, вітаю ваше керівництво, вашого закладу. Що б хто не казав, ви молодці. Ми підтримуємо, підтримували і будемо підтримувати. Це наш обов'язок святий, як влади, підтримувати медичні установи нашого міста. У нас додалася ще одна установа в цьому році. Тому всіляких вам гаразд. Заступниця міського голови Тетяна Карло зазначила, що Смілянська міська лікарня є ключовою ланкою у системі охорони здоров'я міста. Ви тримаєте дуже надійно медичний фронт нашого міста, тому низький уклін вам за все. І за дорученням Сергія Васильовича сьогодні вам вручається всьому колективу подяка за високий професіоналізм, відданість справі, особистий внесок у розвиток і вдосконалення надання медичної допомоги населенню міста –
впровадження сучасних методів діагностики та лікування та з нагоди професійного свята. Хочу вам в цей день побажати всього найкращого, наснаги, натхнення, здоров'я, удачі. Я дуже вам всім вдячний за ту роботу, яку ви робите, і особисто як ваш колега, і як керівник. Я хочу вам сказати, що за цих 2-3 останніх роки наша лікарня змінилась дуже сильно на краще, і це завдяки вам, а не завдяки керівництву. Бо ви робите цю всю роботу. До привітань з професійним святом в Смілянській міській лікарні долучились і представники Збройних сил України. За високий професіоналізм, відданість справі, наполегливу сумлінну працю в галузі охорони здоров'я, вагомий особистий внесок у надання якісних медичних послуг мешканцям міста деякі працівники лікарні були відзначені грамотою Черкаської обласної військової адміністрації та подяками виконавчого комітету Смілянської міської ради. Завітали посадовці у святковий день і в КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги», де міський голова підкреслив важливість первинної медичної допомоги та ролі сімейних лікарів у забезпеченні здоров'я громади. Перш за все хочу подякувати за ваш невиціненний труд, за вашу роботу, за здоров'я наших мешканців і здоров'я взагалі нашої нації, за те, що ви робите, в тому числі для Збройних сил України. Їм щирі слова подяки, що ми живемо в мирному місті відносно, і відчуваємо себе спокійно, затишно, як на роботі, так і вдома. Хочу побажати вам міцного здоров'я, вам, вашим родинам, благополуччя вашим родинам. І всього самого найкращого, що ви собі бажаєте, щоб у вас мрії здійснювалися. Ну і, звичайно, вдячних вам пацієнтів. Цього вам саме найкращого з професійним вас святом. І всьому вашому колективу ось така подяка за високий професіоналізм, віддані справі, особистий внесок у розвиток і вдосконалення надання медичної допомоги населенню місту, впровадження сучасних методів діагностики та лікування та з нагоди вашого професійного свята. Це подяка всьому нашому колективу, роботі вашого, кожного особисто, вашого вкладу, який дуже вагомий в розвиток як нашого підприємства, так і здоров'я наших декларантів. Дякую вам всім. За поданням керівництва закладу, працівники первинки також отримали подяки виконавчого комітету за професійну роботу та турботу про пацієнтів.